Доброго вечора. В ефірі Суспільного телебачення «ЮА Поділля». Інформаційний випуск п'ятниці, 2 серпня. Для вас працює ведуча Світлана Поробок. Чим запам'ятається нам цей день? Дивіться далі. Family Fest «Світанок» до тижня підтримки грудного вигодовування відбувається в Хмельницькому сквері Тараса Шевченка. Гербіциди не були причиною загибелі городини на ділянці Валентини Шлопак у Шидлівці Чемеровецького району. Комісія, яка на звернення Володимира Олійника виїжджала на місце, видала про це письмову довідку. Виставка фотографій за без грузинського фотографа Наталії Звіададзе відкрилася у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Family Fest відбувся у Хмельницькому сквері імені Тараса Шевченка. Про це повідомила організатор заходу Олена Голяк. За її словами, захід присвятили Всесвітньому тижню грудного вигодовування. Це щорічна акція. У Хмельницькому фестиваль відбувся у восьме. Як відбувався Family Fest, знає Тетяна Ворожцова. Танці, хороводи, майстер-класи підготували на Family Fest. Організували його на тиждень Всесвітнього вигодовування, розповідає організаторка свята Олена Голяк. Це сімейний фестиваль, тобто було цікаво і батькам, татусям, мамам, бабусям. У нас і в'язали, і майстер-класи з гончарного майстерності були, робили магніти, малювали, танцювали, вигодовували груддю. Татусі активно вболівали, вони показали свою таку азартність. Під час свята відбувся показ мод, майстер-клас з гончарства, перенесення фотографій на деревину. Влаштували перегони для малюків. Світлана Шкварчук, мама 10-місячного Владислава, каже, підготувались до конкурсу колясок. Використовували підручні матеріали, те, що було вдома, і це робилося дуже на швидку руч, тому саме отаке, знаєте, це швидко, просто і цікаво. Наша коляска виготовлена в формі каструльки, далі ідея її якось декорувати прийшла вже по ходу діла. У нас були фрукти, ми вже приліпили фрукти, наклеїли, вирішили, що це буде компот, а наш хлопчик буде як кок на кораблі. Реєстрацію футболістів від 2 до 4 років. Учасниця флешмобу грудного вигодовування Марина Бортник-Голивата про захід відгукується позитивно. Свято дуже прекрасне, воно покликане об'єднати всіх членів сім'ї, показати, що сім'я в нашому житті – це найголовніше, що мамине грудне молоко – це найдорожче для дитини. І ну, це найбільші цінності, які є у нас. Відвідала захід головний педіатр Хмельницького Ірина Кондратюк. Лікарка каже, такий фестиваль корисний та інформативний. Ми говоримо про це щоденно і цілий рік, але цей тиждень акцентуємо про переваги грудного вигодовування, про переваги грудного молока перед сумішю, про переваги натурального, рідного, материнського, перед тим, що все-таки робиться іншими руками і є штучним. Грудне вигодовування потрібно не тільки як харчування, це психологічний зв'язок між матір'ю і дитиною. У Хмельницькому фестивалі відбувся восьме. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Гербіциди не були причиною загибелі частини городини на ділянці Валентини Шлопак у Шидлівцях Шемеровецького району. Такого висновку дійшла комісія в складі 5 працівників Держпродспоживслужби і селищної ради, яка на звернення Володимира Олійника виїжджала на місце для повторного огляду рослин. Валентина Шлопак з таким резюме не погоджується. Нагадаю, родина Шлопаків виступила проти застосування гербіцидів на території села, які, на її думку, стали причиною загибелі частини їх врожаю. Кукурудзі, картоплі, соняшникам і бурякам на ділянці жительки Шидлівців Чемеровецького району Валентини Шлопак гербіциди, якими сусід Володимир Олійник 2 червня обробив сою, не зашкодили. Такого висновку дійшла комісія з району в складі 5 працівників селищної ради та Держпродспоживслужби. Довідку про це комісія надала в письмовому вигляді Володимиру Олійнику, який звернувся до нашої редакції після виходу матеріалу на новинах Суспільного 25 липня. Чоловік озвучує свої претензії до автора. То, що ви показали, що я спалив кукурудзу? Яке є підтвердження, що кукурудза не спалена, а жук є. Приїжджала комісія, побачила. Що картоплю спалив, то немає ніякого підтвердження. Межа зелена, зеленісінька, якщо можна, зніміть, покажіть. Я вам покажу, о, тут була цілина 15 років, де скроплений раундапом чорна земля. І подивіться на межу, вам всі факти на ліцо, хай вам любий спеціаліст скаже. Троє з 5 членів комісії підтвердили, городина зачахла не від дії гербіцидів. 29 числа ця комісія виїжджала на місце, обстежили земельну ділянку, встановили факт, що якоби суміжні культури не пошкоджені даним гербіцидом, про що було складено акт.
Член комісії Валерій Боднар каже, пошкоджень рослин від дії гербіцидів не виявили. Біля сої був посаджений така топля і горох, все зелений. Прийшов вже термін, це від 2 червня вже пройшло 27 днів. Зі слів Валерія Боднара, Володимиру Олійнику комісія вказала на його порушення. До території забудови населеного пункту застосовувати пестициди з використанням транспортного засобу, оце трактора називається, заборонено. Треба 300 метрів, ну, там ми не заміряли, ну, там і візуально видно, що там менше. Комісія також нагадала Володимиру Олійнику, що про обробку земель будь-якими протруйниками слід попереджати. Кропля ці не попереджають і великі, і малі фермери, і тому подобне. Ольга Олійник каже, комісія оглядала всю городину сусідки. Якщо прочитати про цей препарат Roundup, то воно з сплошної дії, він спалює всі бурини, які дає, і в тім числі і бараболі, і кукурудзу, і все решту. Відновленню воно не підлягає. Член комісії Наталія Михальчишина показує комах, які взяла на дослідження з кукурудзи на ділянці Валентини Шлапак. Ознак дії гербіцида на рослинах ми не побачили. На кукурудзі дуже багато західного кукурудзяного жука. Це карантинний організм, який домінує, можна сказати, на кукурудзі. Кукурудза була маленького росту, пожовкла, у вигляді гусячої шийки зігнута. Коли ми вирвали рослину, там практично коріння вже не було. Це личинка західного кукурудзяного жука під'їла цю кукурудзу. Валентина Шлапак не погоджується. Я микала коріння, я не бачила жука. Не знаю, де він появився. Перший якраз приїжджали, ніякого жука не було. Цього жука можна і насипати по городі. Володимир Олійник показує кукурудзу на своїй ділянці. На ній також багато кукурудзяного жука. Ольга Олійник каже, зауваження комісії врахують на майбутнє. Засіємо чимось, щоб більше його не кропити. Валентина Шлапак каже, з висновком комісії не погоджується та скаржитиметься в вищій інстанції. Мене цей наклеп, що кажуть, що я в 100% не права, він мене не влаштовує. І далі я буду боротися, щоб я наказала ще районну раду, що вони йому дали, які заключення. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Виставка фотографій «The Best» грузинського фотографа Наталії Звіададзе відкрилася у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. 50 робіт в стилях стріт, натюрморт, портрет і світловий пензель представила авторка експозиції. Це перша персональна виставка Наталії Звіададзе. Досі роботи експонувалися в Київській бібліотеці Володимира Винниченка. На відкритті виставки в Хмельницькому побувала і наша знімальна група. Квіти та портрети в кольорі та чорнобілі, світлини з історіями та особливим баченням автора. Їм присутня європейська стриманість. Так про роботи Наталії Звіададзе розповідає член Національної спілки фотохудожників Анатолій Іванов. Це відголоски французької школи в грузинському виконанні. Що особливо мені тут сподобалось, це достатньо мало гламура. Він практично відсутній. І стримана гама така. Не криклива, дуже стримана кольорова гама. Це мені дуже сподобалось. Абстракція. Дуже цікаві роботи. Це чуттєве сприйняття душі. Чорнобілі роботи – портрети. Вони такі багатоликі. Особа одна і декілька портретів. Що цікаво, це виконання в стилі світлового пензлика. Зазвичай світловим пензликом працюють фотографи, які працюють в рекламі. Працюють для створення дуже якісних і трішки незвичайних рекламних картин. А тут воно зовсім в інших цілях використовується – прихованих образів людської душі. На виставку у Хмельницькому з Києва приїхала поціновувачка творчості грузинського фотографа, представниця київського фотоклубу Наталя Собатова. Я для себе відкрила в першу чергу графіку. Я і до цього не бачила в інтернеті, не знайома була з цими роботами. В Києві в бібліотеці Винниченка просто неперевершені лінії. Її роботи особливі своєю багатогранністю. Тобто ми звернули увагу, що вона цікаво працює в різних жанрах. Вона до кожної теми підходить з певним стилістичним навантаженням. Крім того, вона звертається до різних тем. Це можуть бути якісь символічні історії, а може бути і повсякденне життя. І нас зацікавило це багатство інтересів і легкість переходу від однієї форм до іншої, від одного стилю фотографії до іншого стилю фотографії. Андрій Чекановський каже, в роботах Наталії Звіададзе збереглась індивідуальність. Фотографія само по собі – це зупинене життя, так? А тут уже квіти засушені. Тобто квіти, в яких життя зупинилося. Ці квіти вони вже являються фотографією, але ще не на папері.
Тобто задача художника – зробити з них художній символ, образ, додати емоцій. Що мене ще удивило? Що мене здивувало дуже. Ната почала займатися фотографією у 2015 році. 4 роки – це дуже малий срок для того, щоб досягнути таких вершин. Глибина особистості, вона дуже впливає на швидкість зростання у фотографії. Переглянути роботи грузинської фотохудожниці Наталії Звіададзе можна до 20 вересня. Тетяна Ворожцова, Володимир Зеленчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Оборонну вежу в Старокостянтинові реконструюють. За 250 тисяч гривень виготовили проектно-кошторисну документацію на реконструкцію. Про це розповів начальник управління культурної політики та ресурсів виконавчого комітету Старокостянтинівської міської ради Василь Муляр. За його словами, для реконструкції вежі знадобиться 30 мільйонів гривень. Востаннє значних руйнувань нині пам'ятка національного значення зазнала під час Першої світової війни у 1919 році, каже науковий співробітник місцевого музею Олена Журавльова. Після того не реставрувалося жодного разу. Це будівля 16 століття, яка будувалася одночасно з замком в 1561 році. Почалось будівництво, і будівництво князем Василем Костянтином Острозьким, будівничим, власне, нашого міста. І сама вежа – це типова волинська башта. Має 41 метр висоти, знаходиться на самому березі, збудована на самому березі річки Случ, і квадратна, мала не лише культове призначення, але мала ще оборонне призначення. За словами Василя Муляра, коштом Староконстантинівського міськвиконкому проектно-кошторисну документацію на реставрацію почали виготовляти з 2017 року. 250 тисяч гривень, які ми проплатили. Ну і пройшли вже державну експертизу. Тобто документація як така готова до використання, тобто для проведення проектно-реставраційних робіт. Що ми ще зробили? Значить, ми подали Державний фонд регіонального розвитку документацію повністю, яку вони требують для того, щоб виділили державні кошти. 20% з 30 мільйонів необхідних на реставрацію вежі можуть виділити з місцевого бюджету, каже Василь Муляр. Ми можемо спокійно приймати участь, виділяти такі кошти. Ну, якщо це 30 мільйонів, то це буде десь 6 мільйонів можна виділяти. Після реконструювання на вежі планується оглядовий майданчик, каже Василь Муляр. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Другий етап всеукраїнського конкурсу «Лідер читання» відбувся сьогодні в Хмельницькому. Обирали кращого читача обласного центру в Центральній міській бібліотеці філії для дітей номер 12. Як все відбувалося, бачила Анастасія Збродова. 18 переможців першого етапу конкурсу «Лідер читання» сьогодні змагались у другому. Це учні 5-7 класів, які навчаються у Хмельницькому. Для них організатори підготували літературні завдання, вікторини та рухавки. Переможцем став учень 7 класу Хмельницької загальноосвітньої школи номер 21 Сергій Ягнюк. Ягнюк Сергій, вітаємо нашого перемогу! Читач бібліотеки філії номер 12. Ви у нас стали лідером читання нашого літа, нашого міста. Ми вас цим вітаємо. Сергій Ягнюк візьме участь у обласному етапі, який відбудеться 15 серпня. Хлопець розповідає, любить читати фантастику та пригодницькі книги. На цьому конкурсі вдруге. Каже, завдання були легкі, крім останнього. Ну, останній був важкий, а до того було легко. Нам давали слово, і ми складали з нього слова окремі. Треба, щоб було літери, не повторялися. Мати Сергія Анжеліка Шковська розповідає, у вільний час син займається спортом, катається на самокаді та ходить у комп'ютерну академію. Улюблений предмет у школі – математика та інформатика. Найкращий подарунок – книга. Коли вже він пішов в школу, то саме на 1 вересня ми подарували йому книжку. І на найкращий подарунок для нього – це була книжка. І сьогодні хочу таку відкрити вам такий секрет. Коли ми йшли на цей конкурс, я йому сказала, що якщо ти виграєш, ти отримаєш свою улюблену книжку. Член журі письменник Віталій Міхалевський розповідає, Сергій був лідером від першого конкурсу другого етапу, радить учасникам читати більше краєзнавчої літератури. Дуже їм зараз цікавий такий період фентезі. І там вже немає національності, як кажуть, фентезі, але
те, що я би радив, щоб краще би читали ще краєзнавчу літературу, додавив їм і саме літературу, яка на місцевому матеріалі написані. Завідувача бібліотекою Тетяна Любенчук розповідає, третій етап буде обласним. Його переможець поїде до Одеси на всеукраїнський етап. Цей конкурс проходив вдруге. Він цікавий тим, що він проходить влітку, тому що протягом навчального року багато різних конкурсів. А саме влітку ось цей конкурс – це про нашу родзинка літа. Тому що діти читають круглий рік, не тільки коли вчаться, і їм десь хочеться піти, себе показати, проявити. Анастасія Збродова, Володимир Зайнчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наш випуск завершено. Всі, хто його готував, бажають вам гарного вечора. Побачимося завтра о 19-й годині.